Вітаю вас, шановні телеглядачі. Це програма «Добрий день, ми з Запоріжжя». Це програма, в якій ми спілкуємося з нашими гостями на різноманітні актуальні теми. І сьогодні у нас у студії, як завжди, мій співведучий, актор театру «Молоді», заслужений артист України, волонтер і музикант Юрій Драненко. Вітаю вас, дорогі друзі. В студії, звичайно, на головному місці моя співведуча Катерина Слатвінська. Вітаю. А також сьогодні у нас гості нашої програми – це голова громадської організації «Безпечний простір» Тимофій Сайтерли. Вітаю. І директор Центру культури, спорту та дозвілля Кушугумської громади, співак під псевдонімом «Птах» Дмитро Бабчук. Так, дякую, що запросили в студію. Ну то що, Юра, тобі слово. Я пропоную, в мене є одна ідея, про що ми можемо поговорити на початку. Обговорити, я хочу почути вашу думку. Можливо, я в чому занадто завзятий такий в цьому питанні, але мені здається, що це важливо для всієї України, тим більше для Запоріжжя. Сьогодні зранку я був в одній популярній торговій мережі о 9 ранку. Саме в той момент, коли президентом України Володимиром Зеленським оголошено хвилину мовчання, хвилину скорботи за всіми загинувшими військовими, за всіми загинувшими цивільним населенням. Ось, і я помітив таку історію, що це було оголошено, що зараз буде хвилина мовчання. Навіщо, про що вона? І я помітив, що ніхто на це не звернув уваги. Ні працівники магазину, ні відвідувачі, всі просто робили свої справи, і цей годинник так тікав, незрозуміло, для мене одного, мені здається. І в мене от є така пропозиція до запоріжців. Я не пропоную зупинятись там автівки, хоча це теж було б непогано, зупиняти автівки під час хвилини мовчання. Але принаймні на вулиці можна зупинитися або в якомусь там магазині, там, де це немає якихось процесів, які не можна зупинити, і віддати шану полеглим військовим, тому що вони платять своїм життям за нашу перемогу, вони платять своїм життям за те, що Запоріжжя стоїть. І тут немає окупантів. Тому мені здається, що це треба робити. Мені здається, що треба віддати шану всім цивільним, які змогли виїхати з окупації, які там залишились і загинули. Мені здається, що це доволі така велика тема. І, мабуть, не просто так ця хвилина мовчання була введена в Україні. Угу. Я не знаю, чи залишиться вона після перемоги, після військового стану. Але зараз це доволі нагальне питання, тому що доки почався ефір, ми про це розмовляли, і Тимофій сказав, що, можливо, ми в Запоріжжі доволі сильно звикли до війни, тому що вона поруч. Мені здається, що саме це так і є. Ми звикли до війни, тому що вона поруч. Але справа в тому, що ми настільки звикли, що ми забули про неї. І зараз висить дуже багато зборів від волонтерів, дуже багато потреб військових, які дуже погано закриваються. Тому, друзі, давайте якось шанувати вчинки, геройські вчинки наших військових, геройські вчинки волонтерів, звичайних цивільних людей, які залишаються в Запоріжжі і дають йому життя. Вибачте, довга промова, але мені здається, що це важливо. Як на вашу думку, як ви гадаєте, що як має бути під час цієї хвилини? Так. Знаєте, я думаю, що українці вже доказали, що ми дуже легко самоорганізовуємося. Але наявність такого локального поштовху або локального організатора, якщо взяти, наприклад, на рівні окремого офісу, окремого магазину, дати такий поштовх людям, домовитись. В мене є товариш, він переселенець, як і я, він з Луганську, він зараз в Харкові. Ми домовилися, що ми щоранку зазвонували з ним. І ми домовилися, що в 9 ми не дзвонимо один одному. Або до, або після. І це дуже легко працює. Я думаю, що на рівні кожного офісу, кожного магазину оголосити, привернути увагу своїх працівників, я думаю, що це легко зробити. І всі будуть дотримуватись, і це насправді буде показово. Це ми віддаємо нашу пошану. Можливо, ці люди всі, які не реагували на це, вони, звісно, що шанують загиблих. Але ми маємо це демонструвати, бо іноді демонстрація – це дуже велика сила. Так, згоден. Так, Дмитро.
Так, і теж згоден тим, що ми повинні все ж таки вшанувати пам'ять всіх тих, які загибли заради нашого життя. І це зараз головне – пам'ятати їх, не забувати про них. І це також велика буде підтримка і для всієї нашої країни, я думаю. Так, ви знаєте, я дуже згодна. Можливо, знаєте, тут незручно, що такий час, 9-та, всі кудись поспішають, хто на роботу, хто іще по якимось справах, так. Але я все ж таки думаю, будь ласка, шановні глядачі, будьте шанобливими, так, поважаємо всіх тих, хто загинув. І я думаю, що ця хвилинка нікуди від вас не втече, але таким чином ми вшануємо пам'ять тих героїв і тих загиблих цивільних, які загинули у цій жахливій кривавій війні. Тож, будь ласка, приділяйте цю увагу, маленьку хвилиночку вшануванню пам'яті наших героїв. Ти знаєш, мені здається, це круто, що саме 9-та. Тобто, майже всі прокинулись. Всі в принципі, вже так, на роботі, згодна. Всі вже на якихось по якихось там справах кудись їдуть. Тому мені здається, почати з цього день. Це ми важливо. Маємо пам'ятати це, бо це важливо. Так, ми звикли до того, що в нас війна продовжиться, вона нікуди не поділася, вона ніяк не зупинилася. Але люди віддають свої життя. Цивільні і надалі продовжують гинути, військові і надалі продовжують гинути. Вони захищають і виборюють нашу незалежність і нашу свободу. В принципі, як Україна і до цього боролась, і боронить і нині свою свободу. Тому я думаю, що ця хвилина – це ніщо проти того, що ми вшануємо цю пам'ять, правильно? А день можна, я думаю, виділити цю хвилинку в день. Отже, дорогі друзі, будь ласка, запоріжці, 9-та ранку, зупиніться на одну хвилину. Де б ви не були, на роботі, не на роботі, вдома, на вулиці, на дитячому майданчику, де завгодно, будь ласка, о 9-й, зупиніться на одну хвилину. Віддайте шану загиблим в цій кривавій війні. Дякую за увагу. Ну ти що, хлопці, перейдемо до вас. Розповідайте, як ваші справи і з кого почнемо. Тимофію, з вас? Давайте. Тим більше, що Тимофій, я подивився наші сторіс спільні з ним, був останній раз 16 жовтня. Ще трошки-трошки і півроку, як тебе не було. Якось ти не заходив до нас чомусь. Боже, тільки не кажи, не запрошували. Я знаю, що запрошували, ти не міг. Це правда. Ми, як і раніше, продовжуємо працювати з тими людьми, які зазнають насильства, в тому числі пов'язаного з війною. Ми допомагаємо жінкам, дітям. Ми продовжуємо впроваджувати дуже два великих проекти. І у нас є нова активність в нашій діяльності. Ми допомагаємо чоловікам, які вчиняли насильство щодо своїх партнерок, жінок, дружин, позбутися цієї деструктивної поведінки. Ми впроваджуємо програми для кривдників. Сьогодні ці програми, вони є безкоштовними. І сьогодні ми надаємо таку допомогу чоловікам, які добровільно звернулися по таку допомогу. Це чудово, що вони добровільно звертаються, що людина усвідомлює свої вчинки, що вона щось робить неправильно. Тобто, в принципі, це покликання, я так розумію, вашої громадської організації, правильно? Що звісно, ви так допомагаєте? Не завжди підтримується ця програма на рівні наших іноземних партнерів, гуманітарних місій. Це справа держави. На сьогоднішній день це потребує достатньо великої уваги з боку нашої держави в плані фінансування, організації цих всіх заходів, контролю за ними. Але ми пішли таким шляхом, що ми просто запросили таких чоловіків, які, звісно, що вже попали в поле зору правоохоронців. Ми запропонували, і наразі ми таку програму впроваджуємо. І я думаю, що після закінчення такої програми, вона довго тривала, то в нас вже будуть, сподіваюся, такі успішні історії, які можна буде розповісти. Тому що в нас нещодавно був одна людина з міської ради, яка теж займається насильством, Олексій Савіцький. Він керівник відділу з питання сім'ї та молоді. І нещодавно він розповідав про те, що з початку повномасштабного вторгнення цей відсоток насильства, домашнього насильства дуже виріс. І проблема в тому, що чоловіки не завжди це усвідомлюють. І це вже, як правило, закінчується дуже погано, коли вже в справу входять правоохоронні органи. І це круто. До речі, знаєте, хочу поділитися.
в мене був такий досвід. Ми зі студією театрального мистецтва «Перформанс» разом з психологинями робили таку виставу. У нас називається «Щоденник». Це соціально-психологічна вистава якраз про те, що є насильство, які є форми насильства. І ми, до речі, ще розмовляли про те, що є насильство не тільки з боку чоловіка, а ще й з боку жінки. Чи бувають у вас такі випадки, коли чоловік став жертвою насильства? Звісно, бувають такі випадки, це не секрет. Але правда в тому, що таких випадків набагато-набагато менше. Але заради справедливості. І якби тут були представники, наприклад, сектору протидії домашнього насильства, то вони розповіли такі історії. Вони, звісно, є. Але наша політика така, ми допомагаємо не тільки тим, хто страждає від насильства, але й до таких кривдників, які усвідомили оцю потребу свою змінити свою поведінку, ми також до них ставимося як до таких, які потребують нашої допомоги. І які, в принципі, є жертвами. Правильно, що в них взагалі-то є такий вчинок, що вони хочуть це вчинити. Вони ж, в принципі, теж якби жертва таких, своїх якихось обставин. Правильно? Таке self-harming такий, да? Я скажу, що, мабуть, чоловіки більше замовчують. Це питання. Так, більше переживають це в собі, чим розкривають це, що якби... Я просто маю на увазі, що чоловік, якщо він так, він усвідомлює, що в нього є така проблема, що він хоче зробити такий вчинок. І він же теж, в принципі, жертва того, що... Тут є, працює такий наратив пом'якшення вини. Моя особиста думка, що, це ж я ж не винний, я жертва, в мене ж там були дитячі комплекси якісь. Це я згодна, так, але те, що він вже усвідомлює це і намагається щось зробити для того, щоб цього не зробити, оце я вважаю, що це так. Дуже це, класний вчинок. Але жертва, мені складно назвати таку людину. Знаєте, що у нас зараз, звісно, що війна, вона вносить свої корективи, дуже великі, да? Впливає на всі сфери нашого життя. І насправді ми маємо констатувати той факт, що у нас побільшало випадків вчинення насильства жінками по відношенню до своїх близьких. І ми можемо пояснити це тим, що психологічний стан таких жінок, в яких чоловіки на фронті, які воюють, які в полоні, які зникли безвісти. І, звісно, що такий емоційний стан жінки, яка залишилася вдома з дітьми або там з літніми батьками, то, звісно, що такий стан може спровокувати викид такої агресії, такої поведінки. І ми маємо на це звертати увагу, і ми вже починаємо розробляти такий і план дій спільно з органами влади, і соціальними службами, і поліцією. Працювати на превенцію, воно завжди ефективніше, ніж потім боротися з тим, наслідки. А які заходи ви вживаєте? Ви проводите якісь психологічні тренінги? Чи це співбесіда? Як у вас це відбувається? Ці заходи, у нас дуже багато організацій, які задіяні в цих процесах. І, звісно, що це інформаційні, адвокаційні кампанії. Ми всі з вами бачимо дуже багато інформаційних матеріалів щодо ознак вчинення насильства, таке інше. Але знаєте, що останні дослідження, нещодавно у нас була робоча група, зустріч робочої групи з питань протидії гендерно-зумовленого насильства на рівні УВКБ ООН. І там презентували дослідження щодо, яку інформацію люди хотіли отримувати, в якому вигляді. І більшість людей, вони хочуть бачити щось або вистави, да, про які ви говорили, або короткосюжетні такі відео, або анімацію. Тобто люди вже не хочуть читати. Сприйняття вже змінилось. Да, і я думаю, що ми разом з вами могли б напрацювати такі короткі відео або аніме, яке могло б якось спонукати людей звертати увагу на свою поведінку або помічати щось. Цікава ідея, треба після ефіру обсудити. До речі, я хочу сказати, що в нашій громаді нещодавно проходив проєкт, саме соцпроєкт психологічного насилля, і у нас діти участвують у цьому проєкті, там від 7-го десь до 11-го класу. І я подивився ці ролики,
дійсно усвідомлюю, що діти, наскільки я раніше думав, що діти зараз якесь таке суспільство, що воно менш усвідомлене, якесь діти. Так. А я так подивився ці ролики і зрозумів, що блін, діти дійсно багато всього чого чувствують, так, багато так, чого все переживають і це бачать. І оці ролики дуже дуже сильно вразили. Я вам скажу, коли ми готувалися до такої вистави, ми ходили спеціально для нас, психологині, проводили тренінги. Ми ходили, вони розповідали, які є види насилля, що за ними зумовлено, так, і як з цим боротися, в принципі. І всі актори, які брали участь у виставі, ми всі це займалися і проходили, щоб ми розуміли, як це відбувається і як це можливо. І, до речі, в нас було трішки дуже складно, що всі, ну, от звикли до тої теми, що більшість – це чоловіки вчиняють насильство. А ми зробили ще, у нас, ми розділили виставу, якби на такі, якби покоління, там, бабуся, дідусь, мама, тато і онуки. І люди, які приходили, подивилися, вони сказали, ну, це просто клас. Тому що ми побачили якісь свої моменти зі сторони, що ми не так робили. І тепер це усвідомили. Тому я вважаю, що такі проєкти зараз дуже важливі. Цього не треба соромитись, в цьому немає нічого такого. Але якщо людина це усвідомлено приймає, ходить, і вона розуміє, що, звісно, в кожного, можливо, є якісь свої дитячі проблеми, там, так, і над цим треба працювати. І подивитися зі сторони, дізнатися, яке над тобою насильство вчиняли, чому ти себе тепер так поводиш. І щоб не зробити цього далі, оці проєкти, вони дуже важливі. І от дуже мене тішить, от що ви сказали про те, що люди звертаються, приходять самі. Ну, це, ну, я вважаю, це просто клас, да. Дмитре, щось цікаво розповідай. Так. Так, я хочу розповісти, що у мене 19 січня вийшла моя пісня, яка називається «Душа». О, це моя така перша авторська пісня, яка була ротована на радіо, яка зараз стала такою популярною. Я скажу про те, що я цю пісню зробив і текст, і музику, все написав сам. Також у мене якось би це воно все само було ще весною. Але все ж таки я осмілився і один момент вирішив, що треба її випустити, цю пісню. Ось. І я якось так листаючи свій інстаграм, побачив таку композитора, такого як Бажана. От, в інстаграмі. І перейшовши по посилці, я прийшов на її телеграм-канал, і я до неї звернувся. І вона мені допомогла в реалізації моєї мрії. Я створив пісню, потім вона зв'язала мене з Олексієм Бабченко. Олексій Бабченко – це відомий аранжировщик, який пише пісні багатьом відомим людям в нашій країні. Це одних таке Ольга Полякова, Катерина Бужинська і так далі. Ось. Діма, що тебе надихнуло на написання цієї пісні? Я скажу, я ж працюю в Центрі культури і спорту дозвілля нашої громади. І зараз я проводжу церемонію прощання з нашими загиблими героями. І дуже тяжко переживати всі емоції. І якось одного вечора я зрозумів, що треба написати пісню. От. І мені якось і пісня, і музика, слова, все якось гармонічно зв'язалося. І я зразу взяв диктофон, записав це все і зрозумів, що цю пісню повинні почути всі. Клас. Так. Які подальші в тебе плани, Діма? Ділися, подальші. Так, у мене теж є такі деякі заміточки. От. В тебе є продюсер, до речі? У мене нема продюсера. Немає, ти сам собі продюсер. Так, зараз. Сам собі поки продюсер. Шановні продюсери України, зверніть увагу на Запоріжжя. В нас ще залишились, окрім тих, що зараз в Києві, ще талановиті люди. Зверніть увагу на Запоріжжя та на ті громади, що поруч із Запоріжжям. Так. Так, я скажу, що молодь повинні підтримувати. І так, підтримуйте молодь, врешті-решт. Діма, так. Слухай, чи були в тебе плани, чи хотів би ти поїхати на Євробачення, підкорювати світ? Ну, а в кого не було планів поїхати на Євробачення, Катя? В мене. Так. І в мене, і в Юрія Юрченка. Я думаю, що це точно буде. В мене є в цілях, і я скажу... Так, до речі, а чому Хорта не поїде на Євробачення? Давай ми наступного разу запросимо Юрія Юрченка і спитаємо. Добре.
Я скажу, що у нас свої цілі та мрії треба дивитися так от трошки вище, так? А вона трошки буде так стримуватися. Але потрібно мріяти і йти до своєї цілі, щоб реалізувати. Молодець. Ну, от ти якісь плани, от які ти будував для себе, ти щось вже зміг за цей час, зрозуміло, що війна важко. Чи зміг ти щось все ж таки втілити в життя? Окрім пісні, що ти все ж таки взяв, наважився, зробив, написав пісню, музику, звернувся до композитора, до аранжувальника і випустив пісню. Щось іще от ти зробив таке? Ну, я це планую робити. Планую писати ще далі пісні, молодець, щоб порадувати наш український народ, щоб підтримувати наших бійців. Я думаю, що я наступну пісню теж зроблю, поставлю, щоб донатили і допомагали нашій армії. І країні йти до перемоги. Клас. Молодець. Я пропоную прийти до того, заради чого одна з головних причин ми зібралися в цій студії. А саме поговорити новини, які в нас є. І є, до речі, доволі цікаві. Які... Так, у мене є дуже цікаво почути ваші думки. Так. Дистанційно керована платформа для евакуації військових – розробка Fox. Так, у нас є навіть фотографії. Учасники кластеру «Брейвел» розробили транспортер на дистанційному керуванні для евакуації поранених з поля бою. Система повного приводу дає змогу їздити як на колісному ходу, так і на гусеничному. Платформа захищена від бруду і легко рухається важким бездоріжжям. Дистанція керування до 700 метрів, запас ходу до 10 кілометрів. Ось так вона виглядає. Вона розкладається, що можна транспортувати когось пораненого до більш безпечного місця. Я думаю, це класна штука, тому що це наші виробники, і це те, що ніхто цьому допомагає, самі конструктори, наскільки то навіть творчі люди, що роблять. Скільки зараз винаходів цікавих роблять, так? І от такі транспортери для військових. Люди все одно знаходять якісь натхнення в собі, щоб створювати такі важливі речі. Ну так, найжахливіше, що саме війна нас змусила щось таке робити і згадувати, що українці завжди були гарними винахідниками. І ну, я бачив багато в інтернеті таких ініціатив, і мені здається, що це дуже корисна штука, тому що евакуація наших військових з боїв, ну, дуже велика проблема. Вона нікуди не дівається, ми це, мабуть, всі бачили те, що відбулося під час відходу від Авдіївки, що там, на жаль, залишились військові, і московити знову поступили, як вони поступають завжди, не дотримавшись слова і вчинивши, м'яко кажучи, не дуже гідно і дуже болісно для України і для українських родин, які чекають своїх військових, своїх рідних чоловіків вдома. Але я все ж таки сподіваюся, що в нас таких винаходів буде більше, і наших військових можна буде добре і швидко рятувати з поля бою. Так. Знаєте, що оці всі винаходи, вони ж згодом після того, після нашої перемоги, вони ж можуть дуже легко трансформуватися і бути застосованими в цивільному житті. Да? Це ж і в ДСНС, ну і далі, і далі, і далі. То я думаю, що це такий прогрес до вже закладаємо на мирне життя. Ну і взагалі, якщо, ну, наприклад, там люди, які позбавлені можливості пересуватися, то зараз в Україні це велика проблема, тому що як волонтер ми з цим стискалися, що ми для військового шукали візочок на, як це сказати, на електронному керуванні. І це велика проблема. Тобто доволі велика проблема. І, друзі, якщо в когось є такий візочок, будь ласка, знайдіть мене в соцмережах, тому що в нас в одному з громад України, не буду казати де, є військовий, який витягував побратима, він його врятував, але він втратив одну ногу, друга нога не працездатна, і за рахунок прильоту в нього була зломана ключиця, і він просто звичайним військом, він не може пересуватися. Тому мені здається, що ця штука після перемоги також буде корисна. До речі, стосовно того, що ти сказав, в мене також є дуже класна новина про те, що українські хірурги вперше самостійно пересадили кістку з гомілки у щелепу військовому. Операцію провели у Львові 25-річному Андрію Грушку. Він військовий, якому російський уламок розтрощив щелепу. І раніше такі операції робили тільки за допомогою іноземних колег. Тож,
Це перша така операція, коли в Україні її провели. Ну і взагалі наша медицина як? Ну, вона і до 2014 року, до повномасштабного вторгнення, вона була доволі провідна. І є в нас галузі в медицині, в дитячій медицині, в якій весь світ приїжджає до Києва вчитися робити деякі операції. І ну, це кльово. Ну, ми ростемо. Я знову ж таки повторюся, я часто кажу в цій студії, найжахливіше, що ми це все робимо такою ціною. Mm-hmm. Так. Якби не повезло нам, не пощастило нам сусідом. Отже, не до країни, зникни. І ми будемо спокійно собі розвиватися і йти вперед. Ну то що, ще до новин. Давай про мою улюблену. Про Укрпошту. Про яку твою? Добре. До 10-ї річниці українського спротиву Укрпошта анонсувала новий випуск поштових марок. Покажіть нам, будь ласка, ці красиві поштові марки. Зараз нам їх покажете, я поки прочитаю. Для них дизайнер Володимир Таран використав світлини, які зробили за час російсько-української війни. І ну, мені взагалі здається, що Укрпошта якось так креативно від самого початку повномасштабного вторгнення відреагувала на всі події, так. Ці марки там із кораблем. І, а головне, що згадайте, скільки які черги за цими марками. Так, що проводили ще благодійні аукціони, що дарували ці марки або розігрували їх. І з які гроші вони йшли потім на аукціонах. І взагалі, якщо завітати до відділення Укрпошти, то там дуже багато такої продукції, там... І чашки, ну коротше, дуже багато чого цікавого. Люди, ходіть до Укрпошти, підтримуйте державне підприємство. Але, вибач, але Укрпошта, я все розумію, ви дуже креативні. Тобто, це такий, ну, як так, я навіть не знаю слово підібрати, якось, ну, незрозуміло, ви в одному такі молодці, ну, типу, в креативі, а в іншому, і ти заходиш в деякі відділення, які знаходяться, ну, в місті Запоріжжі, не десь там далеко від якихось там обласних центрів, а просто, ну, майже в центрі Запоріжжя заходиш, і ти розумієш, що ти опинився там в якійсь радянській пошті там в 87-му році, коли я був у бабусі, приїжджав до неї у село, і ти розумієш, що там ну, було те ж саме. Давайте якось все, сервіс підтягувати, зарплатні підтягувати працівників Укрпошти, якось працюйте, ми в вас віримо. Дякуємо вам за марки, але працюйте. Так, ну в мене є ще одна теж така. Вибач, щось є один висказати. Ну, я хочу, що Укрпошта теж підтримуєш цими самими марками, так ми побачили марки. Вони ж підтримують наших військових, все ж таки. Так, все ж таки так. Вони звісно. Дають які донації марки. І коли люди дивляться на ці марки, вони бачать, наскільки вони чуттєві, наскільки вони якомусь там близькі, так? Те ж саме спецпатронник з'явився. Ну, що є в них з'явився. Якась тематика в цих марках, що це не просто марки, а це і нагадування, і тематика. Ну, звісно, шкода, що це саме така сумна тематика стосовно війни, так? Хотілося б чогось позитивного, щоб більше було. Але все одно, я думаю, що ми обов'язково прийдемо і до позитивних марок, на яких буде написано «Перемога». Так. Знаєте, що це ще, до речі, да, про нагадування. Це ж принесення порядку денного війни в Україні на закордон. Ви ж пам'ятаєте всі, да? Скільки друзів за кордоном хотіло отримати ці марки. Так, да? Так, зараз так. Такі поштові який марки. Який був дефіцит. Це постійне нагадування громадськості закордонної, да? Тих стран, тих країн, які, в яких є налаштовані люди не за Україну. Да? І посилення такої проукраїнської позиції за кордоном – сповіщення про порядок денний, що ми воюємо. Взагалі-то. Взагалі, так. Да, то це, звісно, що такий, знаєте, вихід вже не тільки національний, а й міжнародний рівень. От, будь ласка, дивіться, в нас вже 10-та річниця. Ми ж не 2 роки тому з агресором. Ну так, 10 років жах. Давай далі. Так, у мене є також ще одна така хороша новина. Я думаю, що це або, можливо, вперше таке трапилось. На Netflix вийшов серіал про початок повномасштабного вторгнення «Перші дні». Він розповідає історії киян, які залишалися у столиці у лютому і березні місяці 2022 року. Це вперше, коли український проєкт прем'єрять саме на стрімінговому сервісі і на декілька країн одночасно. Це взагалі без коментарів. Ну, Netflix зараз number one, мені здається. Так. Ну, або там
майже number one. Я давно не бачив статистику, але ну, його всі дивляться, всі, і це круто. Ну, тим паче, що Netflix сам ще й знімає фільми різні, і, до речі, дуже непогані. Так, ну, я взагалі я вважаю, що про Україну має говорити весь світ і звичайні люди, не тільки політики. І я розумію, в деяких країнах деяку втому від нашої війни, але просто я пропоную цим людям подивитися, що, переглянувши цей серіал, що ми відчували, що ми бачили на початку повномасштабного вторгнення, і розуміючи вашу втому, просто уявіть собі, що буде, якщо ми не стримуємо цю навалу. Повірте, ну, не так далеко дивитися в історію, там, 200-300 років, ну, і згадайте, що ця війна дуже швидко може докотитися до вас. Тому пам'ятайте про неї. Просто звичайні люди, не тільки політики. І нагадуйте політикам, що Україні треба допомагати. Адже ми все ж таки, як ми багато разів казали в цій студії, все-таки Україна є одна з найвеличніших, найцікавіших націй світу. І вона подарувала дуже багато культурних і технічних, і винахідницьких надбань. Так, тому подивіться. Дякуємо Netflix, до речі. Якщо вам потрібні актори, звертайтеся. Самореклама. Трошки. Дімочка, ти щось хотів сказати? З цього приводу хотів сказати, що треба підтримувати саме наших людей, правильно? От роблять такі от винаходи, щоб їх все ж таки якомога більше долучалися, так і підтримки до зборів, до донатів, саме цього, і щоб наша держава саме таких людей, які розробляють такі класні штуки, які допомагають нашій Україні, тих людей, які є таленти в чомусь, щоб їх підтримувати на національному рівні. І так. Також, ну, це повинна буде підтримка просто цього всього. А ще ж скоро річниця повномасштабного вторгнення, і мені зараз Інстаграм там викидує якісь... Можна говорити Інстаграм? Одна з соцмереж викидає якісь там нагадування про те, що, ну, як воно було нервово, як ти, ну, якесь очікування, але ти розумів, що, ну, що щось буде, але думка була про те, що, ну, це ж неможливо. Ну, і коли це сталося, ранок 24-го, ну, просто в мене якось воно не вкладалося, воно досі іноді не вкладається. Ось, але якщо згадати ті дні, це, ну, щось жахливе, і найжахливіше, що це вже другий рік. Знаєш, в мене ранок розпочався 24-го. Я особливо там телевізор ніколи не переглядаю, там якось не встигаю, немає часу. І мій ранок розпочався з того, що мені о 7-й подзвонила бабуся і каже: прокидайтеся, збирайте речі, готуйте запаси їжі, води і так далі. В нас почалася війна. І для мене це було тоді, ну, таким жахом. Я думаю, в якому сенсі? Як це війна? Як це взагалі зараз у такому сучасному світі технологічному взагалі можливо, щоб була війна в країні? А я прокинувся за декілька там хвилин 20 до перших прильотів Запоріжжя. І я це все чув. І я ще лежав, і я розумів, ну, не можу, це неможливо. Так. А я ж знаходжусь ближче до прифронтової громади, можливо, прифронтової громаді, і я теж почув ці перші взриви. І я скажу, це було 5 часов ранку, і відтоді, з того дня, я кожного ранку в 5 часов прокидаюсь, так. От не знаю, от, де б я, щоб не було постійно 5 часов ранку, у мене психологічно, настільки теж на мене як особистість вплинула ця війна. Тимофій, це ж, здається, вже, ну, такий, ну, друга хвиля, так, в твоєму житті вже? Луганськ тепер, Запоріжжя. Ну, не тільки для мене, у нас скільки переселенців. Звісно, що, знаєте, це не дуже люблю про це говорити, да? Ну, звісно, що коли ти збираєш це своє життя от в ту сумку і їдеш, то да. А що стосується 24-го, 22-го, то у кожного з нас є якийсь тригер. Да? От у нас, коли почалася повномасштабка, я з дітьми залишився, я був один, а дружина була в Києві, то вона, наприклад, досі, коли їде до Києва, в неї такий тригер, що, ну, що щось буде. Да. І бути подалі, ну, ми ж ніхто не знали, чим воно все закінчиться. То дійсно, так. Да. Це добре, що ми знаємо тепер, що все закінчиться перемогою.
Звісно, обов'язково. Але обов'язково для того всім треба підтиснути всьому світу, всім українцям підтиснути і допомагати військовим, донатити. Як я казав вже багато разів, знайдіть собі волонтера, якому довіряєте, і донатьте йому. Знайдіть військового. Майже всіх хтось поруч у війську, або друг, або брат, або чоловік, або дитина. І зробіть так, щоб у вашого військового все було. І я розумію, ми нещодавно перед ефіром розмовляли, що війна, так, це коштує дуже дорого, але повірте мені, краще вона коштує дорого, ніж коштує життів українців. Тому допомагайте військовим, будь ласка, це важливо. У мене є ще такі приємні новини, такі вони для жіночки романтичні. Так, на Львівському вокзалі 42-річний військовий Андрій після повернення з фронту зробив пропозицію Мирославі, і вона відповіла: так, закохані знайомі 20 років, але зустрічатися почали 3 роки тому, коли Андрій та Мирослава разом працювали на Укрзалізниці. Ось такі в нас красиві військові. Так приємно, що навіть, знаєте, немає меж у вікових. Для кохання, так. Для кохання. Що все я ж таки завжди вони... знав, що Укрзалізниця об'єднує серця. Тим паче, вони ж запустили там якісь потяги. Я читала, що Укрзалізниця запустила... якщо в мене є потяги саме для пар, що вони могли отак якісь такі романтичні штуки цікаво робити. І Укрзалізниця, до речі, допомогла їм зробити отакий приємний момент, що чоловік освідчився своїй майбутній дружині. Ну так, взагалі за 2 роки, ну от особисто я знаю, що дуже багато було весіль, коли військовий робить пропозицію дівчині, типу завтра ми йдемо до РАКСу, а потім тобі телефонують там о 12-й ночі якийсь там друг або... якась знайома, кажеш, ну там, наприклад, не знаю, там Сергій одружується завтра, у нього весілля, давай щось зробимо. І там за ніч ми вигадували там якісь весілля, які знімали локації, арки, це все, ну, типу, безкоштовно. І люди просто приїжджали до РАКСу, а потім їх кидали до якогось там лимузину, везли. Це сюрприз, да, такий був? Так. І ну, таких випадків дуже багато і в мене, як у ведучого в практиці було, і в деяких ведучих Запоріжжя. Тобто, абсолютно такі сюрпризи, взагалі. Війна сколихнула такі дуже багато романтизму такого. Ну. Мені здається, що таких моментів і просто в спокійному житті теж має бути побільше. Так, бо якось, коли звичне життя, ми до цього вже якось звикли, хтось собі тихенько там хоче якось маленьке весілля організувати, але саме таких сюрпризних моментів, мені здається, має бути побільше. Побут вбиває почуття. Робіть побут дивовижним. І буде вам щастя, кохання на довгі роки, я в цьому впевнений. У мене є ще новини, так, хочу поділитися. А в Раді Європи відкрили виставку про дітей на війні в Україні. Про це повідомляють на сторінці Верховної Ради України. У Палаці Європи в Страсбурзі до 2-ї річниці повномасштабної війни в Україні відкрили фотовиставку «Світанок». У нас є світлини, покажіть нам, будь ласка. Так. Фотовиставку «Світанок». Вона складається з серії світлин, що на них зображені українські діти, чиї домівки, села та міста були зруйнованими в окупантами. Це Буча, Ірпінь, Гостомель, Бородянка, Чернігів, Ягідне, Маріуполь, Вінниця. Серію світлин створив відомий французький фотограф українського походження Юрій Білак, який фотографує Україну з 2014 року, починаючи з подій Революції Гідності. Жахливі кадри. Ми були в Києві влітку, здається, з дитиною, і ми дивилися на Софійській площі ці залишки цього металобрухту росіянського, і це ну, щось таке неймовірне. Навіть коли до них підходиш, ми теж були, ми теж там гуляли, але мені навіть не хотілося підходити. Знаєш, дивитися на ці дула, вибачте, як воно так називається, і взагалі на цю техніку, от просто моторошно. Вона сама захотіла. Вона доволі, їй 6 років виповнилось, але вона доволі усвідомлено розуміє, що відбувається в країні, вона розуміє, хто ворог, і вона розуміє, що йде війна, вона розуміє, що таке військові, і як вони важливі, і як ми повинні бути їм вдячні. І головне, що вона розуміє, хто ворог, і вона це розуміє на все життя. І тому така складна, мені здається, ця фотовиставка. Звісно, що наші діти, вони точно знають, хто є ворогом. Да? А такі вистави, про які ми зараз згадали, це нагадування нашим іноземним партнерам про те, і суспільству інших держав, про те, хто є
насправді агресор, хто є кат. Я знаєте, про що подумав? Я подумав про те, як важко було дітям фотографуватися на фоні. Тому що ну, ми ж бачимо, що ці фото, вони не випадкові. Да? Тобто там, скоріш за все, от, ну, дитину попросили стати можливо стати. Да? Свого будинку, мабуть. Да, або біля. І я подумав, що це можливо травмування, і скоріш за все, травмування дитини. Але сподіваюся, що до цього підходили дуже обережно. І, але ну, це, знаєш, це такі, такі речі, які неможливо уникнути. Так. І такі діти, от які, вони, які знялися в такій фотопроєкті, це насправді дуже великий внесок зробили для того, щоб... Щоб світ побачив, да, щоб як світ це побачив. Відбувається. Знаєте, мені здається, що діти, не дивлячись на те, що вони такі маленькі, але розумом вони вже дуже дорослі люди. До речі, я ще хотів сказати, зараз стало так, ну, такий мейнстрім дорікати нашим західним партнерам, що вони мало дають. Я з цим не погоджуюсь, тому я хочу подякувати всім нашим партнерам. Я не знаю, чи є в мене таке право, але я хочу подякувати за вашу допомогу, що ви надаєте нам 2 роки. І нещодавно, як ви знаєте, не стало одного такого опозиціонера московського, який був великим шанувальником бутербродів. Ось, і нещодавно одна дуже важлива високопосадовець західний сказав про те, що ми повинні надати зброю і все, що треба Україні для того, щоб вона перемогла, для того, щоб вшанувати пам'ять цього шанувальника бутербродів. Друзі, подивіться ці фото і скажіть мені, будь ласка, про якого шанувальника бутербродів ми розмовляємо? Мені здається, ви повинні... Не повинні. Ми вдячні за вашу допомогу. Мені здається, що тут треба розмовляти про вшанування цих дітей, щоб вони не робили такі світлини на фоні таких видів. Тому дякую вам за допомогу. І допомагайте нам ще, будь ласка, якомога більше і швидше. І тоді не буде однієї дуже поганої ракової пухлини на землі. Ну що ж, у нас трішки ефірний час вже добігає кінця. Хлопці, пропоную поділитися своїми враженнями про ефір, про те, як ми з вами поговорили, поспілкувалися, сказати щось нашим глядачам наостанок. Ну, як завжди, да, у вас тепло, атмосферно і затишно. Дякую особливо за оці фотографії. Нагадування про те, що війна триває, що ми маємо підтримувати наших героїв і героїнь, які виборюють нашу свободу і наше життя. І давайте дотримуватись хвилини вшанування пам'яті всіх загиблих в цій війні. Діма. Я теж дякую, що мене сьогодні запросили в студію. Дуже гарна та приємна атмосфера. І головне, що кожне ваше слово, які теми ви затрагуєте, більш нас якось так наближає більш до перемоги. Більш якось ви так гарно все робите. Дякую. Дякую. Дорогі друзі, наостанок, що хочу сказати. Я нагадую, що це війна всієї України. Це не війна військових, політиків або ще когось. Це війна кожного українця. І обов'язок кожного українця робити все для перемоги. Тому, будь ласка, продовжуйте донатити, продовжуйте допомагати військовим, дякувати їм. Зустріли на вулиці військового, подякуйте йому, скажіть йому дякую за те, що ви робите, за вашу роботу. Разом йдемо до перемоги. І, звичайно, запоріжці, поводьтеся чемно на дорогах. Ми ж не москалі. Давайте чемно, акуратно, обережно на дорогах. Дякую. Що ж, мені здається, в нас сьогодні вийшов такий дуже гарний ефір. Ми поговорили на дуже важливі теми. Так, і підсумовуючи його, я хочу сказати, шановні глядачі, будь ласка, будьте чемними, уважними, піклуйтеся про рідних та близьких, звертайте увагу на якісь такі серйозні теми. Якщо у вас є якісь питання стосовно насильства, будь ласка, не соромтеся, звертайтеся до фахівців, вони вам обов'язково допоможуть, в цьому немає нічого такого. Ну, а ми вам дуже дякуємо, що ви сьогодні були з нами разом в цьому ефірі. Бажаємо вам чудового, спокійного і гарного дня. До побачення!